Але хай вам та бодай вам. А члежні годовані, щоб мої очі вас не бачили, чорти роготі. А щоб вас вовпізли, а щоб вам, та бодай вам, та нехай вам, тьфу! Здохну, а нікуди звідси не піду. Не будь такий впертий. Як вигнали, то вже вигнали. А що, пішли? Не пропадемо. А вже ж. Знову куліш без м'яса. Тьху! А добре було б щось уполювати. Нема у вас страху Божого. Упісну п'ятницю. Та в нас вже цілий тиждень пісни, як у ченців. Хоч би кістку. Поворожи, як нам м'ясо здобути? Ай, ну гаразд. Як для громади. Голова без вовка. Іди ти, бо ти сміливий. Ага, а ти дужий. Беремо, знадобиться. Комахи нічого нема. А це теж м'ясо. А, здорово, хлопці. І вам, дядечки, будьте здорові. Приставайте до нашої компанії, бо ми кашу варимо, та тільки без м'яса. Ви це, хлопці, не думайте, ми на м'ясо ситі. Вон у барана ще й залишилося. Подай оту вовчу голову. Ось. Та не цю більшу. Цю. Та не цю ще більшу. На. Каша загусла. Піду за водою, аби не пригоріла. Не
ворожий син пішов і не вертає. Візьму ломаку і прижену його, як собаку. Піду пошукаю. Тікаймо! Ще чого? Бачив, як мене налякалися. Тож би чиста сила. Та декому я їх знаю. Люди кажуть, їх з села вигнали, бо ні на що не здатні. А вовчі голови? Я ж кажу, не чиста. Свят, свят, свят. Як не ми їх, то вони нас. З'їмо їх і годі. Гріх скоромного не можна. Цитьте, куме, бо покусаю. А лезо, лезо де? Тутечки. За халявою. Ну, ходім, тільки тихесенько. Самі попадають з дуба, як груші. Падай, падай, баранчику, до нашого казанчика. Падай, падай, цапи, дай у наші лапи. Такий дужий. Це що? Я ще й сміливий. А вже ж.